Вітаю вас, ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостями студії будуть Олексій Мельников, адвокат, та поряд зі мною Максим Попов, адвокат, громадський діяч. Вітаю вас. Вітаємо. Ну, ми всі знаємо, що ви, так скажемо, як адвокати, так, як громадські діячі, захищаєте те, що сьогодні відбувається в Літньому театрі. Ви безпосередньо там знаходитесь, особливо коли цього потребує, скажімо так, щоб дотриматися якихось норм закону, бо люди, які туди приходять, щоб захистити, скажімо так, своє майбутнє, і викликають туди поліцію, наприклад, вони розуміють, що поліція, ну, не дуже обізнана в законах, так, що визиває такі, знаєте, сум. Але перед тим, як ми почнемо більш детально про це говорити, я б хотіла запропонувати вам і нашим телеглядачам подивитися відеоматеріал, який зняли наші кореспонденти, саме про це було на тій неділі, так, що там відбувалося, а потім будемо коментувати. Специально для слепых одесские активисты, волонтеры и защитники Летнего театра провели акцию протеста, выступая против застройки территории данного объекта, который, напоминаем, входит в границы городского сада и является памятником садово-паркового искусства. Прямо на ворота застраиваемого Летнего активисты повесили огромную копию распоряжения Министерства культуры о немедленном прекращении каких-либо работ. Министерство культуры само убедилось в том, что там производятся монтажные и строительные работы. Соответственно, на проведение работ выдало предписание, причем с пометкой, что срочно необходимо остановить данные работы. Поэтому будем надеяться, что закон будет исполняться. Если нет, то будем принуждать к исполнению закона. Но, как выяснилось, закон не спешат исполнять не только граждане-строители, но и полиция. Несколько раз активисты вызывали правоохранителей, требуя зафиксировать факт продолжения незаконных работ. Не, не зафиксуйте, а вже зупиніть, злочин, прямо зупиніть його конкретно час. Дайте, будь ласка, подивитися. Мені не видно. Значить, капітан поліції Качан Микола Петрович. Посвідчення 01-30-20. Микола Петрович, а можна у вас отримати такий коментар насчет того, що... Дільничний офіцер, будь ласка, ви... Насчет того, що дуже потрібне заявлення. Якщо буде відбуватися знасилування, і ви його не зупините, поки це все не закінчиться, і дівчинка не напише заявлення? Давайте ми не будемо путати. Ні, ну просто необходимость тяжкие. Заявления. А тут не тяжкие. Преступление есть преступление. Оно происходит. Вы его не пресекаете. Шановний Микола Петрович, до вас зараз звертаються члени територіальної громади міста Одеси з вимогою вжити негайно заходів поліцейського реагування на злочинні дії, а саме будівництво, будівельні роботи на території об'єкту культурної спадщини Літній театр. Будь ласка, в рамках закону України про національну поліцію встановіть дані даних осіб, перевірте їх паспорти чи інші документи, складіть відповідні протоколи. Пишіть, виконуйте. Ви почули мене? Пишіть, виконуйте. Я вам нічого не можу. Я звертаюсь до вас в якості громадянина, будь ласка. Добре. Обратите внимание на рабочих, которые, как ни в чем не бывало, продолжали свою кипучую деятельность. И правоохранителя, который, наоборот, даже не делал вид, что что-то делает. Удивительно, у нас полиция все-таки, как говорится, обращайтесь, когда вас убьют. Интересная позиция полиции насчет того, что если преступление не тяжкое, надо подождать, пока его закончат. Замечательно. Люди имеют право не давать свои данные на ваши камеры. Они имеют право задавать их только мне. Ну, давайте, мы не будем фиксировать их. Пожалуйста. Пусть отказываются. Мы с ним как и не отказываются. Вы будете давать свои данные? А смотри, как хитро. Вы будете давать свои данные? Люди, вы имеете право не давать свои данные. Вы будете давать свои данные? Полиция работала. Правильно. У нас полиция служит для народа. Для какого именно? Вы считаете, это не люди? Скажите, а мы здесь... Это злочинцы. Это злочинцы. Это злочинцы. Люди, как и ходят. И снова активисты вызвали полицию. На место прибыли даже автоматчики. Старшего, ты можешь поступать. У вас новый, да, должен быть? Оперативная группа, наверное. Ну, вы оперативная группа работает. Вы
Так, дивіться, шановні, там є приклад, бачили, так? Великий, що все, що зараз створюється, будь-які будівельні, будь-які роботи з благоустрою, це все є злочин. Тому в рамках закону про національну поліцію, коли слідча територіальна група опитається осіб, я спрошу забезпечити збереження слідів злочину і зробити так, щоб ці особи покинули територію літнього театру. Припинили роботи, встановити особи, повноважень, долучити до кримінальної справи. Пошта по поводу произошедшего пишет издание 048. Цитируем. Полиция не останавливает работы и нехотя под давлением активистов начинает опрашивать находящихся на территории строителей. Работы продолжаются, полицию это не беспокоит. Также в летний театр прибыли автоматчики. В летнем театре три следственно-оперативные группы нацполиции Одесской области злостно саботируют остановку строительных и демонтажных работ и не способствуют выполнению предписания Минкульта, согласно которому все строительные работы являются незаконными и должны быть остановлены немедленно. Главный следователь принял заявление об осуществлении преступления, зафиксировал совершение преступления, но не принял никаких действий, чтобы прекратить строительство и пригласить рабочих в райотдел. Конец цитаты. Ви знаєте, було б смішно, якби не було так сумно, так? І, ну, на мій такий погляд суб'єктивний, да, у нас чому так дуже, кажуть, зросла кримінальна ситуація в місті, скажімо так, будемо говорити про Одесу, тому що все залишається безкарним. Ну, майже все залишається безкарним. І знаєте, оцей цирк, так, ну, вже не хочеться казати там, чи не стидно тим людям, які пішли там працювати у поліцію, бо, як то кажуть, держава починається з кожного, ну, з себе, да, це перше, що треба робити, бути там активним, відповідальним і так далі. На сьогоднішній день, так, ніхто не звертав увагу на цей припис, так, а от на сьогоднішній день ми всі бачимо, що і пікети, і люди приходять, висловлюють свою думку, що вони не згодні з тим, що там відбувається, але туди заїжджає важка техніка, там псується плитка. Це навіть, знаєте, доходило до того, що у нас була гостя в ефірі, вона сказала, що там є така вулиця, де більш товща плитка, де можна було, наприклад, ну, там, їхати по ній, бо так все зробили для того, щоб потрапляти, якщо буде треба. Але вони навіть цього не розуміють і знищили навіть плитку, яка там була. Отже, давайте, хто з вас почне, що там на сьогоднішній день? Чи припинилися роботи і що відбувається? Значить, наразі роботи тривають і власник тих об'єктів нерухомості, а саме Солінг, звернулася до адміністративного суду, до управління культури з метою того, щоб цей припис відміняти. І в якості забезпечення буквально вчора чи позавчора адміністративний суд виніс ухвалу в якості забезпечення, що дію припису призупинити до розгляду справи. Тобто наразі відбувається, на мою думку, ті самі будівельні роботи без жодних дозвільних документів. Єдине, що той документ одного єдиного органу, який хоч якось прореагував на ці будівельні роботи, саме управління культури Одеської обласної державної адміністрації, оцей припис, його дія призупинена. Але це не значить, що ці роботи є законними. Я хотів би звернутися до усіх одеситів і нагадати їм просте прислів'я родом з нашого дитинства. «Довіряй, но перевіряй». Ми з вами чудово розуміємо, що таке благоустрій по-одеськи, коли береться перлина у моря, частина міста, частина культури, Аркадія, наприклад, так? І з затишного місця для відпочинку, де я особисто в дитинстві прогулювався під кронами дерев,
вона просто перетворюється під видом благоустрою, вона перетворюється на якесь літом просто пекло. І без там жодної навіть, і, клаптинки. Знаєте, там літом навіть смердить пилом. Без жодної клаптинки свіжого повітря, чи морського бризу, чи дерев, де можуть нормально, повноцінно відпочити люди. От зараз міська влада наша вирішила, що, так скажемо, в інтересах громади на території об'єкту культурної спадщини, на території об'єкту, який є пам'яткою архітектури і містобудування, що там в інтересах громади буде збудувати багатоповерховий торгівельний центр. І це питання в нас триває, і це питання не знято. І громадяни, небайдужі одесити, і поодинокі депутати міської ради, які все-таки розуміють, що після себе треба залишити не цю пустелю, да, і не цей колапс, який зробили на Гагарінському плато, а треба залишити хоч якісь надбання і для своїх дітей і внуків. Оці люди, вони в судах, і зараз безпосередньо Максим Попов, як представник, вони оспорюють законність будівельних робіт товариства «Солінг». Так? А далі відбувається дуже цікава річ, коли виконавчий комітет міської ради, керуючись для мене незрозуміло якими принципами, вирішує тишком-нишком надати дозвіл на проведення благоустрою літньому театру. А благоустрою кому надати? А ми до сих пір не знаємо, тому що ми звернулися зараз до суду, саме Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан», громадська організація «Зелений лист» та громадянка-одеситка Квасницька Ольга звернулися до суду з вимогою того, щоб це рішення виконкому визнати протиправним та скасувати. І наразі вже в процесі судового засідання ми дізнаємося дуже цікаві факти, що представник виконкому на ухвалу суду надає документи, що проєкт благоустрою – це просто кілька аркушів з візуалізацією якихось там лавочок і дерев, і якихось клумб. Ну, ми ж бачимо, що далеко не лавочки і не дерева там будуються зараз. Є приватна власність у товариства «Солінг», спільного підприємства, у вигляді певних об'єктів нерухомості. Їх там декілька штук. Там театральна каса, там гараж, там сцена, ще якісь будівлі, так? На території літнього саду. Так от, прийшло інше товариство, і ми до сих пір не знаємо, хто, бо вони навіть вже зняли інформаційну вивіску. Бо в один і той самий день створено два товариства. То в літній театр, то в міський літній театр. Одними тими самими особами. І оці товариства прийшли на територію літнього театру. І почали фактично, розібрали декілька будівель майже вщент. Вони на цих будівлях, які належать третій особі, «Солінгу», проводять їх фактично повністю перебудову. То, вибачте, це благоустрій чи це будівельні роботи? Коли їде гружений плиткою КАМАЗ по безпосередньо пам'ятці культури і архітектури міському саду біля фонтану і продавлює під своїми колесами, продавлює плитку, що вона там вже вся пішла буграми і повилазила. То це як це називається? Що це за благоустрій такий? Вибачте, шановні одесити, за наші з вами гроші виконком в лапках дозволив якимось невідомим фірмам руйнувати нашу власність, чи як це відбувається? Потім активісти дізналися, що проводяться ці будівельні роботи. Перша акція. Ми ж прийшли, тоді був Дмитро Шпінарьов, і ми запитали в нього: шановний, покажіть всім одеситам, нічого не ховаючи, що саме ви тут плануєте будувати, чи реконструювати, чи благоустроювати. Нам показали якийсь проєкт. Ми його подивилися, там зробили собі фотокопію з нього, де щось там передбачено. Ми з цим проєктом йдемо в суд, додаємо його до позовної заяви, кажемо, що це проєкт не відповідає вимогам закону про благоустрій населених пунктів, не погоджений з управлінням культури, не має дозволів ГАСКу на будівництво, а фактично будівництво. Приходить представник виконкому, каже: вибачте, ми погодили інший проєкт, не цей. Ми досі ніхто не знає і не бачив, що ж там той за проєкт такий, що вони там будують.
Розумієте, як можна в серці міста на такій суспільно значущій території, да, вона була багато років закрита, але, шановні, це ж наше надбання. Ну, приведіть її в лад. Вона в комунальній власності, ця земля знаходиться, цей історичний, так скажемо, ареал, так? Чому? Чому ви віддаєте йому якимось комерційним структурам? Товариства задача – заробити кошти, отримати прибуток. Як вони будуть отримувати з цього прибуток? У нас напроти, будь ласка, є ярмарка. Ідіть, торгуйте там харчами і напоями. Навіщо ви з території відпочинку, з такого місця знакового робите казна що? Ну, тобто, я вважаю, що це просто очевидно, якщо логічно прослідкувати всі ці тенденції, то це зараз ми, не бачачи ні проєкту, відкрито не обговоривши з громадою його, ми дозволимо, значить, провести ці роботи з благоустрою, поставлять там якісь ворота, на ніч будуть зачиняти, скажуть, щоб не ходили там якісь там безхатченки, да, чи ще хтось. А потім пройде рік-два, ворота зачиняться, за воротами через кілька місяців буде віднітися якийсь четвертий чи п'ятий поверх торгівельного центру. То, шановні одесити, навіщо нам такий благоустрій? Чи цього ми хочемо для літнього театру? Тому громадськість і ходить на ці акції. Поліція робить вигляд, що нічого не відбувається. Ми кожний другий день, кожен з поважаючих себе одеситів, який приходить туди зафіксувати ці злочинні дії, він звертається, викликає поліцію і пише в поліцію. Наскільки люди мають там правосвідомість, наскільки вони розуміються в законах, вони пишуть заяви. І що? За два місяці у нас жодного заходу реагування. Тому я вже, коли отримали припис активісти громадські, вони роздрукували його таким чином, шрифтом і в розмірі, так, щоб поліцейським було його добре видно, щоб вони не зробили вигляд, що вони щось не бачать і не чують, і не знають. Я копію цього припису безпосередньо дав дільничному. Ви бачите, як вони реагують? Ми бачили це в сюжеті. Скажіть, тому я, вибачте, я так трохи емоційно, я просто як фахівець, так, як і людина, яка має вищу юридичну освіту, я ж трошки краще за одеситів, які мають іншу освіту, розуміюся на функціях і задачах поліції, тому я отак вимушений ходити і просто їх змушувати, а вони роблять вигляд, що да, ми вас почули, і все. І на цьому крапка. Скажіть, будь ласка, Максиме, а якщо в суді, так, ви працюєте в суді, правильно. Що там відбувається, на останні якісь новини є? Ну, Олексій вже про це сказав. Дійсно, ми були здивовані. У нас було судове засідання, на якому перше судове засідання по літньому театру, на якому відповідач, виконавчий комітет дійсно заявив, що той проєкт, який усім показувало, який, власне, був розроблений на замовлення ТОВ «Міський літній театр», тобто це проєкт благоустрою з поточним ремонтом будівель, це не той проєкт насправді. Це просто якийсь проєкт, який хтось ще замовив, але це не воно. Вони ніби затвердили благоустрій, вони принесли просто фотофіксацію, знаєте, у режимі як було, такі занедбана територія, і як стане. Такі гарні фотографії, там, де будуть лавочки, ліхтарі, дерева, якось так. То у нас така риторика, тому ми наразі готуємо свою правову позицію, ми готуємо документи заперечення на цей відзив. Побачимо, як суд на це відреагує. У нас досить доказів, аби довести, що виконавчий комітет розглядав саме цей проєкт, який передбачає будівельні роботи, дозвіл на який відсутні. Ось такі справи у нас в суді. Також Олексій вже сказав про це. Новина, що СП «Солінг» звернулася до суду, оскаржило припис обласного управління культури, і дію цього припису було призупинено. Разом з тим, ну, в якості акценту я хочу просто наголосити, що той припис, який активісти великим шрифтом розмістили, да, це припис безпосередньо Міністерства культури України. Цей припис адресований навіть не СП «Солінг», він адресований замовнику ТОВ «Літній театр» та підрядній організації ТОВ «Старстройюг». Він наразі не оскаржений, дія його не призупинена, і він відповідно до закону про охорону культурної спадщини, там чітко чорним по білому написано, кожен одесит може прочитати, якщо я не помиляюсь, 16 стаття написано, що приписи органів охорони культурної спадщини є обов'язковими для виконання усіма фізичними та юридичними особами. Тобто мова йде як безпосередньо про компанії, так і про виконавців цих
людей, які безпосередньо виконують ці роботи. Вони також вміють читати, я все вірю, але продовжують робити те, що вони роблять. Кажіть, а як так можливо, що йде суд, так, не один місяць, і паралельно і продовжуються роботи в літньому театрі? Хіба не повинен був, ну, там, наприклад, суддя, ну, накласти якийсь, я не знаю, як це правильно, юридично, якийсь там арешт, нічого там не робити, доки не буде якогось рішення суду? Ми коли готували позов з Олексієм, ми заявили клопотання про забезпечення, про вжиття заходів забезпечення позову у шляхом заборони будь-яким особам, в тому числі там то в міський літній театр, то в літній театр, СП «Солінг», проводити будь-які роботи на території літнього театру. Але суд вирішив нам відмовити задоволення цього клопотання, тому наразі ми маємо відмову і наразі такої заборони немає. Ну, це юридично правильно, так? Чи... Це юридично, ви розумієте, така справа, юридично це майже правильно. Справа в тому, що заходи забезпечення позову, вони необхідні для того, щоб забезпечити виконання рішення суду в майбутньому, якщо воно буде позитивне на користь позивача. Суд сказав, що, шановні, якщо я прийму рішення про визнання незаконним та протиправним цього рішення виконкому, то це рішення вже само по собі не потребує будь-якого виконання. Ну, воно просто буде визнано незаконним, буде встановлений юридичний факт, що виконавчий комітет прийняв незаконне рішення, і виконувати нічого не потрібно. Тому і заходи забезпечення позову тут недоцільні. Так суд вирішив. В цьому є логіка, звісно, суд послався на практику Верховного суду, це дійсно так. Але знаєте, що цікаво? Суд послався на прецедент Верховного суду, де розглядалася інша справа, і суб'єкт господарювання оскаржував припис, до речі, але не органу охорони культурної спадщини, а інший припис. І там Верховний суд зробив висновок, що в таких справах забезпечувати позов також незаконно і необґрунтовано. Тому ми будемо також оскаржувати рішення Одеського окружного суду про призупинення дії припису управління культури Одеської обласної державної адміністрації. Ну, скажіть, будь ласка, але якийсь термін повинен бути? Знаєте, це може, суд може йти і рік, і два, і три, а за цей час там вже все побудують, там вже будуть йти концерти, а суд буде тривати. Ну, якісь є такі юридичні рамки для того, щоб це... Дозвольте, так. Я вам поясню. Наша правова система, вона побудована так, що громадянам і громадським організаціям, ну, важкувато з точки зору закону і процедури виконувати функції державних органів. Так? Угу. Є прямий обов'язок, є факт будівництва, ДАБІ, управління культури, охорони культурної спадщини, поліція, прокуратура. Вони ж зобов'язані були негайно. Чи звернутися до суду, чи звернутися до слідчого судді в якості збереження слідів злочину і заборонити проведення будь-яких робіт. Але ж вони чого не роблять. Нічого не зробили. Розумієте? А ми вимушені намагатися знайти, як це зробити через декілька неочевидних ходів, через декілька неочевидних дій, для того, щоб хоч якось змогти ці органи замінити, їх бездіяльність злочинну якось замінити своїм діями. Так, Олексію, але це все одно йде час. Так, скажіть, будь ласка, так. чому неможливо, так, арештувати, наприклад, робітників? От арештувати, щоб наступні робітники, яких би наймали на цю роботу, вони, знаючи, що ці робітники знаходяться в СІЗО, і вони будуть покарані за те, що вони виконували, ну, порушували закон, так, і вони не йшли працювати. Ну, там працював би, не знаю, може, пан Шпінарьов вже почав би працювати, чи безпосередньо там щось руками робити. Розумієте, ну, арештовувати та, ну, не можемо ми з вами, ми можемо якесь громадське арешт з вами кажу, зробити. Ні, не кажу, що ми так? з вами. Але, а можливо, хто має це робити? Ну, поліція. Поліція? Я ж звернувся до них. Я в суботу, коли було вивісено припис, ми все бачили. Я до них невже звернувся з прямим, інших таких прямою вимогою. Засобів, так? Наприклад, ну, я не знаю, там, привести до відповідальності цих поліцейських, які не виконали свої службові обов'язки. В тому та й вся біда. Що коли державний апарат не працює, коли він тільки створює відомість роботи, ми вимушені
перетягати до відповідальності через заяви, через скарги, через дуже суди, які дуже нелегко обґрунтувати, через забезпечення позову, і все це час. Все це час. Ми все це робимо. В нас є певний план там тих найближчим часом юридичних дій, які ми можемо вжити. Ми разом з Максимом активно в цьому напрямку рухаємося. Ми попросили суд забезпечити позов. Суд міг би стати на нашу користь, бо тут право, очевидно, громадян і одеситів порушується вже зараз як наслідок протиправного рішення. Суд це робити не став. Ми зараз шукаємо інший відвід судді, можна звернутися до іншого судді, можливо, це зробити в іншому місті. Невже нема в законі ніяких таких... Розумієте, відвід судді розглядається за певною процедурою. Це є час. Суддя сказав, наприклад, що так, я не хочу, щоб під сумнівом була моя можливість неопереджено розглянути цю справу, беру саме відвід. Це відкладення справи ще на 3 тижні, на місяць. Розумієте? Ми намагаємося це зробити, але це не так легко. Це не так легко. А скажіть, будь ласка, а люди, одесити, вам допомагають? Бо таке враження складається, що, знаєте, ви це взвалили на себе і тягнете. На жаль, це не проста робота. Тут треба бути фахово, мати юридичну підготовку. Люди нам допомагають посильно, постільки, поскільки вони можуть. Вони нам надають там деякі фахівці в містобудуванні, де нам направили там свої висновки щодо порушення будівельних норм, на їх думку. Так? Багато людей фіксують ці порушення, діляться з нами фото-відеозаписами. Я дуже вдячний всім тим активістам і громадянам, одеситам, які приходять на акції. Остання акція в суботу, вона була організована одеситами. Ми насправді щось подібне планували з Максимом організовувати, але трошки пізніше, підготувавшись більш до цього ґрунтовно, а вийшло так, що в нас в четвер суд, нові обставини, ми це все почули, ми ще хотіли ознайомитися з матеріалами справи, дізнатися, що там відбувається, і Максим поїхав ознайомлюватися, а от громадяни вирішили в суботу провести цю акцію. Звісно, що я на неї прийшов, в рамках моїх можливостей спонукав співробітників поліції виконувати свої посадові обов'язки. Так. Максим, скажіть, будь ласка, якась реакція є, скажімо так, з Києва, з якихось відомств на те, що робиться у нас саме в літньому театрі? Я вам відповім так. От ви запитуєте очевидні речі, чому взагалі так відбувається, чому немає процедури, немає строків. Тому що насправді система імітує роботу, це правда. Я вам поясню, як мало б відбуватися, якби у нас дійсно була правова держава, якби дійсно присягу усі виконували, в тому числі працівники поліції. Да? Ось є припис про заборону здійснювати там роботи. І навіть коли його не було, цей об'єкт має статус пам'ятки архітектури, та це об'єкт культурної спадщини. І навіть за будь-які роботи без погодження передбачена адміністративна відповідальність. Відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, органи поліції уповноважені складати протоколи за цією статтею, це стаття 92, якщо я не помиляюсь. Але вони цього не роблять, хоча зобов'язані. Тобто це не питання вибору. Приїхав, побачив, не побачив, захотів, не захотів. Ти бачиш, є пам'ятка архітектури, ти бачиш, є люди, які щось роблять. Вони тобі погодження органу охорони культурної спадщини не показали. Будь ласка, складай протокол. Цього не відбувається. Зрозумійте, ми не можемо ж фізично заставити людину, яка перебуває в формі, ніби поліція. Так. Ми не можемо. Я вам наведу приклад. Ми поскаржилися на гарячу лінію, через гарячу лінію кабіну, надіслали скаргу на бездіяльність поліції. Це було ще 12 квітня. Досі я не отримав жодної відповіді. Тобто реакції, мабуть, немає. Можливо, вони... Я вам поясню, щоб ви розуміли. Я надіслав скаргу до Києва. Мені через тиждень телефонують з Приморського райвідділу і кажуть, до нас надійшла ваша скарга. Тобто, закон України про звернення громадян містить пряму заборону, аби той посадовець, на якого я скаржився, розглядав цю скаргу, розумієте, так? А Київ спускає розглядати її до Приморського райвідділку, звідки, власне, приїжджає ця слідча оперативна група, яка нічого не робить. То про які ми можемо говорити результати? Якщо у нас базові принципи порушуються, як я можу сам на себе розглядати скаргу? Звісно, я скажу, що я молодець, я нічого не робив, все добре. Якось так. Що стосується одеситів, тут є такий момент, як критична маса. Якщо ви пам'ятаєте 2017 рік,
ще 16-й, коли стало відомо про намір СП «Солінг» забудувати там торговий розважальний центр, тоді дійсно вийшла критична маса одеситів, і міська влада, бізнесмени «Солінг» побачили, вони усвідомили, що вони не зможуть там побудувати торговельний центр, тому що це просто неприйнятно, люди їх просто там повикидають звідти фізично, тобто буде суд лінча. Наразі, що стосується подальшої долі літнього театру, я вам поясню. Активісти літнього театру на сьогодні вони вже зібрали близько 10 тисяч підписів одеситів, які виступили і підписали заяву про те, що вони хочуть, аби ця територія була парковою зоною. Тобто, по суті, яка сьогодні справа? Які варіанти? Тобто, є один варіант – це комерційний об'єкт, літній театр, де будуть якісь концерти, платні заходи. Інший варіант – це, по суті, гармонічне продовження міського саду. Це газони, це лавочки, це ліхтарики, це травичка. Якось так. От ми виступаємо, власне, за паркову зону. Але наші опоненти, ви кажете про підтримку, підтримка зараз не дуже велика, я вам скажу так. Вони дуже гарно працюють в інформаційному просторі, вони нас називають псевдоактивістами. Вони використовують такі маніпуляції, кажуть, що ми ніби виступаємо за те, аби там була занедбана територія, а вони ніби хочуть її прибрати. Ну і люди, власне, виступають за те, щоб її прибрали. Це нормально. Ми також хочемо, аби там був простір. Але питання в тому, який простір. Комерційний простір чи громадський безкоштовний простір з деревами, з зеленою зоною, де можна буде дихати, проводити час. Це мільйонне місто, так. Це є артерія, центр міста. І, ну, на моє глибоке переконання, нам не потрібна ще одна такий простір комерційний, який вже насправді існує. Це зелений театр в парку імені Шевченка. Так. Ну що ж, дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас в програму, розповіли про те, що зараз відбувається в літньому театрі. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостями студії були Олексій Мельников, адвокат, та Максим Попов, адвокат, громадський діяч. І дякуємо вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.